Слава Ісусу Христу! Переживаємо третій тиждень Великого посту, середа. Послухаймо, будь ласка, Євангеліє. Слова Євангелії від святого Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Адже воістину кажу вам, доки не промене небо і земля, жодна йота, жодна риска із закону не промене, а все збудеться. Якщо хтось скасує одну з цих найменших заповідей і так навчить людей, він найменшим назветься в Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному». Слово Господнє. Слава тобі, Христе! Закон в єврейській традиції не раз обтяжував, чинив невільниками людей, невільниками права. Христос говорить, що не прийшов усунути закон, лише надати йому сенс. Тому що право, закон без любові є мертвим. Христос прийшов показати, що слово в Старому Заповіті виконується в ньому. Те, що Господь давав, те, що Бог давав в Старому Заповіті, виконується в Ісусі Христі. І Ісус Христос приходить виконати, стати живим словом для євреїв і також для кожного з нас. Святий апостол Павло говорить: «Бо мета закону Христос – на оправдання кожному, хто вірує». Мета закону Христос. В Христі все виконується. Христос показує, що важливо в законі. Не лише сліпі норми. Христос приходить, щоб виконати закон від початку до кінця. Виконати міцю своєї любові. І Христос говорить про вірність. Вірність не закону, вірність Отцеві. А Бог, котрий дає закон, Він дає цей закон для спасіння, щоб ми могли дійти до Отця. Євреї по-різному приймали закон. Перші приймали як 10 заповідей, як союз. Другі приймали ще як п'ятикнижжя, перших 5 книг, 5 сувоїв, як ми говоримо. Треті також вписували до цього закон і пророки Старого Заповіту. Також були такі, що закон переказаний усно або на письмі зобов'язував всіх. В Старому Заповіті, якщо ми почитаємо, то не так аж багато було норм і приписів. Але вони були головними для того, щоб дійти до Божого спасіння, щоб жити по-Божому. Наприклад, 10 заповідей. Людина має вчинити їх головними принципами в своєму житті, щоб досягнути спасіння. Це не є якісь обмеження. Це є дорога до спасіння. І в певному відрізку часу для деяких вчених в Святому Писанні було недостатньо того, що було написано в Біблії. І вони почали творити все нові і нові закони. Часто було так, що нові закони мали оберігати старі закони. Наприклад, закон говорить про суботу. І потрібно святкувати. Не можна було працювати. Тоді євреї почали ставити собі інше запитання. А що таке праця? Тоді говорили, що це не може бути якась тяжкість, тобто підіймати якусь важку річ, тобто не можна виконувати важкої праці. Наступним кроком було що? Потрібно було визначитись, що яка праця є важкою, а яка праця є легка, яку працю можна виконувати, а яку... І так далі, далі, далі творилися все нові, нові закони і нові приписи. Дискусії продовжувалися і часто нічим не закінчувалися. І релігія ставала не зустріч з Богом, а тягарем важких приписів, тягарем важких законів. Наприклад, суботу не можна було писати, але не можна було писати правою рукою чи лівою рукою. А якщо потрібно написати одну букву? І маємо зрозуміти, що таке творилися все нові і нові приписи. Наприклад, так само з справою лікування. Можна було лише тоді лікувати, коли була небезпека смерті. Можна, наприклад, було прикласти вату або бінт до вуха, але вже без ліків. Це було чітко описано в приписах. Наприклад, Єрусалимський Талмуд мав 12 томів. Можемо собі уявити, зрозуміти, скільки це приписів. Вавилонський Талмуд – 60 томів. В часи Ісуса Христа було тисячі різних законів. І деякі були настільки ригористичними, що говорили, що йдеться про смерть і життя в виконанні цих законів. Христос натомість навчає, що закон має вести до Бога. Про закон потрібно роздумувати силою любові. Жити законом потрібно з любові. Що було суттю закону? Шукати волі Божу. Це було від самого початку.
Потім створилися закони для закону, які оберігали самі закони. І повторюючись, Христос не прийшов знести закон, але його виконати, показати, в чому його суть. Виконання закону є в любові. Ідея закону була, щоб людина в усіх своїх починаннях мала шукати волю Божу і те, куди Бог її буде провадити, а не лише закон для закону. 10 Божих заповідей, наприклад, коли подивимося, на самому початку вони говорять, що якщо хочеш бути щасливим, якщо хочеш бути блаженним тут, на землі, виконуй їх, шануй їх. Тобто Бог має бути на першому місці. Якщо є повага до Бога, тоді буде повага також до іншої людини. Тоді ти будеш жити в цілковитої вільності. Не можна дивитися на життя лише як на якусь битву теперішнього часу. Тобто закон був тим, щоб постійно боротися з тим, що є злом. Прекрасно знаємо, що без минулого немає сьогодення. І не все, що було в минулому, було злом. І не потрібно його так ригористично відкреслювати, відкидати. Тому що ми приймаємо цей спадок наших батьків, дідів, прадідів, те, що вони працювали, те, що вони залишили своє терпіння, страждання. Але також маємо ми вкладати щось в своє сьогодення, але не вкладати лише в сліпе виконання закону, але вкладати любов. І Христос говорить чітко, що християнство – це не просто приємна прогулянка, це є відповідальність за сьогодення. Христос прийшов виконати закон, але не сліпий закон, але закон любові. Августин говорив такі слова – «Люби Бога і роби все, що хочеш». Але перш за все, полюби Бога. Потрібно властиво полюбити Бога. Коли я властиво полюблю Бога, я властиво буду любити себе і буду властиво любити іншого. Тому що любов – це не лише емоції. І потрібно поставити собі одне запитання. Чи мене не обтяжує мій Бог? Чи, можливо, я віддаляюсь від Бога, тому що я так не можу жити? Якщо так є насправді, значить я не розумію, ким є мій Бог, яким є мій Бог. Де я найчастіше зустрічаюсь з Богом? Де я розходжусь з Богом? Якщо я ще в чомусь розходжусь з Богом, потрібно віднайти чому і шукати лише те, що мене єднає з Богом. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай благословить вас Бог Всемогутній Отець і Син і Святий Дух. Амінь.